А зараз до вашої уваги ще одна новина, яку ми не могли оминути у сьогоднішньому інформаційному випуску. Депутати Тячівської районної ради достроково припинили повноваження голови райради Івана Фабриція. Сьогодні, 15 січня, відбулося засідання 23-ї позачергової сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. На порядку денному було лише одне питання – про дострокове припинення повноважень голови Тячівської районної ради 7-го скликання Фабриція Івана Івановича. Нагадаємо, на попередній сесії депутати не затвердили звіт голови райради про пророблену за рік роботу. Пізніше на офіційному сайті Тячівської райради було оприлюднене розпорядження про скликання позачергової сесії, враховуючи подану Іваном Фабрицієм особисту заяву про дострокове припинення повноважень голови райради за власним бажанням без припинення повноважень депутата райради. Втім, питання про дострокове припинення повноважень голови райради розглядали, враховуючи звернення 18 депутатів районної ради від 28 грудня. Оскільки в ході сесії необхідно було здійснювати таємне голосування, було затверджено лічильну комісію у складі 5 депутатів на чолі з Іваном Руснаком. За припинення повноважень голови райради проголосували 22 депутатів. Таким чином, повноваження Івана Фабриція як голови районної ради достроково припинені, без припинення повноважень депутата районної ради. Як рада працюватиме далі, керівники фракцій домовились обговорити пізніше. Але, як зауважив виконуючий обов'язки голови райради Ігор Грабар, Іван Фабрицій наразі перебуває у відпустці, отже, у відповідності до законодавства, не є звільненим.